чекали обладнання, скажімо так, кошти, щоб можна було обладнання поставити. Роботи, як самі такі будівельні, були завершені давно. Десь під Новий рік. І все, зараз тільки марафет уже до дня відкриття. А коли буде відкриття? Як нам повідомили, 1 березня. Готувати дитсадок до відкриття допомагає Ганна Ілючок з 5-річним сином Миколою. Обіцянки почалися ще з літа. Ніби обіцяли, що з вересня, якби 1 вересня, як всі дітки йдуть до школи, в садочки, обіцяли, що якби, ну, і наш садочок відкриється, але він не відкрився. Наступний раз це було в грудні місяці. Обіцяли на день Святого Миколая, що буде відкриття. Знову ж таки, його не було. Ну і це тепер чекаємо, хоча б на кілька місяців він піде у цей садочок, так. Але вже на наступний рік він вже піде у школу. Садочок розрахований на 150 діток, 8 груп. Дітки з 3-річного віку будуть у нас перебувати. Ще зараз остаточно сказати, коли вже ми діток сюди приймемо, остаточно, я не можу. Садочок запускається офіційно у експлуатацію. Ми готуємося до відкриття поки що офіційного 28 лютого. Надіємося на те, що в березні зробимо урочисте відкриття для дітей і батьків. Тут в кухні є все необхідне для того, щоб готувати якісну їжу нашим діткам. Обладнана вона за такими сучасними вимогами. Вже можна сказати, що вона готова. Єдине, що розпакувати запаковані ще додаткове обладнання. Світлана Шишкіна облаштовує групу, у якій буде вихователькою. Жінка живе в Ожеві 4 роки, має 3-річного сина і стільки ж часу чекає на дитсадок. Наскільки я знаю, мешканці Оржа вже чекають більше 20 років. Сподіваємося, що відкриємося, влаштуємося і зразу почнемо працювати вже з дітками. Дітки, які ходять в школу зараз на підготовчі курси і мають потрапити якраз до мене, бо це є старша група у мене. І сподіваємося, що вони все-таки заслуговують на те, щоб відвідати ще цей садочок, щоб хоча б разочок поспати в тій спальні. Проєкт на будівництво дитсадка в Оржеві виготовили у 2008 році, а будувати почали у 2012. Так довго будувався в зв'язку з тим, що все було пов'язано з фінансуванням і з фірмами, які будували цей садочок. Так працювали, що частину грошей навіть в одному році ми 3 мільйони вернули у державу. Вони не використали. Ну, така фірма. У 17-му році будівництво садочка було передано у Оржівську селищну раду. Ми є замовниками, і ми провели тендер, і тендер виграла фірма «Фіалка», яка вже довела цей садочок до ладу, буквально за рік. За проєктом вартість будівництва дитсадка у Оржеві майже 37 мільйонів гривень, розповів телефоном перший заступник голови обласної державної адміністрації Віталій Ундір. Будували його за кошти селищного бюджету Оржева і Клевенської ОТГ та Державного фонду регіонального розвитку. 16-го року ми почали фінансувати його з ДФРР, а в 16-му році це 6 мільйонів гривень, в 17-му році це невеличка сума там була з ДФРР, а вже в 18-му понад 10 мільйонів профінансували. Тільки за рахунок цього і вдалося нам завершити цей об'єкт. Валентина Гордич, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне.